Вейма 900 з ротоваторами. О, гляньте, що вона робить по старому малиннику. Тут є кропива, яка гарненька. О, малини валить тільки так. На перший понижений передачі. Що вона робить? Гляньте, гляньте, і куски вириває. О, якраз кропива. Оп, оп, корінчики всі зверху. О, гляньте, що робить. Що вона тут вичворає? Ей, які коріння повитягувала. Ей.